«І в Україні твоє обличчя» – так називається книга, присвячена 250-річчю Петриківки. Про презентацію цієї книги дізнаємося від Валентини Орлової, журналістки, членкині Національної спілки журналістів України. Пані Валентино, дуже раді вас бачити сьогодні в нашій студії. Справді, така подія вже є, тому що Микола Чабан написав книгу, присвячену 250-річчю Петриківки, і там є багато цікавого і потрібного для нас, тому що вона вийшла ще і краєзнавчою, і дослідницькою, і окрім того, що ми можемо побачити чудові розписи, ми ще і можемо дізнатися ще більше саме про історію написання цієї книги, про те, що ж там було в Петриківці, чому вона така відома стала на увесь світ. Дійсно, приємно поділитися новиною, тому що кожна з'ява такої книги потужної, багатовимірної – це подія, яку можна порівняти з отим книжковим деревом. А саме на цьому книжковому дереві Петриківки багато що можна побачити в тих розлогих гілках і листячках і так далі. Не тільки оту відому петриківську вишню, яку так любили малювати і зараз малюють, або грона калини, бо там в тих гілках книжкових є і гілка мистецька, звичайно, через квітку петриківську, відому всьому світові, як вже ту, що занесли петриківський розпис до репрезентативного списку нематеріальної спадщини людства ЮНЕСКО. Так, і, скажімо, хліборобська гілка, або ж ще може бути навіть бізнесова гілка, а ще є, без сумніву, гілки родоводу, родоводів тих, хто живе в Петриківці. І це дійсно, можна сказати, така про Петриківку багато чого написано, і можна навіть кілька полиць книжок представити, і вони представлені, і відомі у всьому світі, і перекладені різними мовами. Але ця книга чим особлива? Тому що упорядник і автор Микола Чабан, наш відомий краєзнавець, людина, яка досліджує ледь не зі школи от все, що пов'язано із Придніпров'ям, його зв'язками і в Європі, і в усьому світові. Через те, от дуже б хотілося, щоб, от ви бачите зараз фото з презентації, яка буквально вчора відбулася в центральній нашій обласній універсальній науковій бібліотеці. Зібралося багато абсолютно різних людей. І продовжуючи оцю думку, хочу сказати, що унікальність цієї книги в тому, що Микола Петрович упродовж кількох десятиліть, збираючи матеріали, просто зібрав понад 600 фактів і подій, які так чи інак пов'язані із всесвітньо відомим поселенням, яким є Петриківка. І дійсно, від якихось незначних фактів аж до таких потужних уже свідчень, повідомлень. Ось бачимо Микола Петровича своєю книгою. Він, без сумніву, щаслива людина. Да, книга видана в видавництві «Ліра», директорка Оксана Нечай. І оці всі факти, вони теж ніби сув'язь у того, що відбувалося і відбувається і в Петриківці тепер, і те, що далі через людей буде продовжуватися. Книга настільки багатовимірна, що ми б могли не одну годину присвячувати розповіді про неї. Але ми зараз бачимо, до речі, от вона в розгорнутому вигляді, як виглядають сторінки. Це багаторічні дослідження, які через архівні документи, через спілкування, через розшуки, пошуки здійснював Микола Петрович. І, звичайно, його вчора прийшли привітати багато людей, насамперед очільники наших відомих громадських організацій, читачі, просто люди, які шанують його творчість. А мушу сказати, що він автор дуже багатьох потужних розвідок, якими фактично ми можемо пишатися, і пов'язані вони насамперед із
людьми, які мешкають у нашому краї. Ось тут ви на цьому фото бачите люди-переселенці, які змушено зараз виїхали із своїх рідних місць, але вони ходять на екскурсії, які проводить Микола Петрович. А ось на фото це син відомого майстра петриківського розпису Федора Савича Панка, Віталій Панко. Він теж художник, член Національної спілки художників України, і він громадський діяч. І без сумніву, от через отакі зв'язки із родинами є змога як найвиразніше зрозуміти, що то є Петриківка, тому що це феномен. Правда. Пані Валентино, я хотіла ще запитати з приводу такої відомості на увесь світ, з приводу такого величезного значення саме Петриківки. Адже ми знаємо, що є і Миколаївський розпис, так? Але він не настільки став популярним, як Петриківський. І сама Петриківка, її знають усі, про неї весь час говорять. Тобто тут якийсь є феномен. З приводу того, чому ж так сталося, тут цікаво, чи досліджувалася ця тема, чому саме Петриківка розійшлася отак от всіма, так? І всі я гадаю, що тут є пояснення, чому от Петриківка така, як вона є. Знов-таки через оту послідовність і спадковість, особливо от в мистецтві, народному декоративному мистецтві, яку передавали від покоління до покоління. От я згадала вже Федора Савича Панка, так? От, який теж троє дітей, вони всі теж художники. І всі малюють. І ми таких родин можемо назвати дуже багато. Таке враження, що взагалі в Петриківці всі малюють. Коли це побачила, дізналася, мені справді було дивно. Як же так? Це скільки є талановитих людей? Ну, у нас справді Україна талановита, але зібрати таку кількість відомих людей, які можуть писати і мають хист до саме декоративно-прикладного мистецтва в одному місці, це теж, як можна вважати, феноменом. Але дивіться, знов-таки на підтвердження, це і ярмарки, і фестивалі, і ота вже таріль, яка має 4 метри в діаметрі, і, скажімо, писанка розписана. Це все теж продовження того, про що я говорю. Але Петриківка має власні архетипи, не тільки оцю квітку розпашілу, прекрасну, от, а і ту ж хату розписану, розмальовану, піч, чиста криниця, чиста сила, чисті думки, от, молитва. Це все те, чим наповнюється духовний світ українців. І тому недарма назва цієї книги сформувалася от саме так. І в Україні, і України твоє обличчя. Бо Україна вродлива, якщо так можна порівнювати людину із територіями, вродлива, красива, прекрасна, лірична, вона світла і чиста. І те, що ми зараз спостерігаємо, один із останніх таких розділів в цій книзі вже стосується тих подій, трагічних, складних, дуже гірких, в яких ми зараз продовжуємо перебувати. От, і знищити цю красу, цю нашу вроду нікому не вдасться, так як само і силу духу. І потім, дивіться, у Петриківці теж оцей український дух формувався, тому що там народилися дуже багато таких відомих людей, серед них Іван Шулик, який, нагадаю, першим підняв наше знамена українське синьо-жовте на щоглі, за що був і битий, і голодував, і так далі, світла йому пам'ять. Тепер він почесний громадянин міста Дніпра. І таких історій можна розказати безліч. Прекрасна поетична гілка. Вчора на зв'язок із нами вийшла письменниця Леся Степовичка, яка зараз переїхала тимчасово до Польщі і там веде велику роботу теж на утвердження українського
духу, основ українства, проводить заняття із дітьми, виставляється своїми книжками, з книжками інших українських авторів, задля того, щоб оця сув'язь нашої перемоги і віри ніколи не переривалася. Тому ми сильні, якщо ми єдині. Так, звичайно, безперечно. Пані Валентино, а з приводу тих знахідок, які вдалося знайти, чи відомо щось, окрім того усього, про що вже сказали і багато говорили, чи з'явилися якісь особливі? Ну, без сумніву, Микола Петрович розповідав це на презентації книги, ну, от, скажімо, була така Петриківська битва, хто про це знає, мало хто знає. От. Потім можна сказати, що багато чого він здобув, перегортаючи епархіальні відомості за 45 років, уявіть. Просто от те, що працював. З архівами працював. І без сумніву, частина є в цій книзі. От, потім через постаті людей, навіть імен ми їх не знаємо, а тут ми можемо прочитати. Це видатні люди, які сприяли от саме формуванню українського середовища, українського духу. І вони залишили багато що для того, щоб нащадки розуміли, що українська земля – це не територія просто, а що це єдина країна, соборна країна, незалежна тепер країна. І, до речі, хочу принагідно вже привітати усіх із Днем Соборності. Цієї неділі ми будемо відзначати. От, і мистецтво теж долучається, запрошую до будинку мистецтв, там о 15-й годині святковий концерт даватиме дуже відомий і знаний колектив, заслужений академічний фольклорно-хореографічний ансамбль «Славутич». Вхід безкоштовний, вільний, ми побачимо одне одного, порадіємо митцям. І, звичайно, оце наповнення. І, до речі, факт такий, мало хто знає, але от саме за мотивами петриківського розпису було цим ансамблем створено танець «Петриківська квітка». І розпис на такому розкішному полотні здійснила Вікторія Тимошенко, яка теж родом із Петриківки. Вона працювала і в Китаї, навчалася розпису, їй теж присвячена певна сторінка. Тобто Петриківка, коли в'їжджаєш, то Дніпропетровщина, це без сумніву, і візитівка Петриківка. Візитівка нашої області, звичайно. А, пані Валентино, Петриківський розпис, він молодше постійно, тобто він такий сучасний, Я просто хочу про що сказати, що є, наприклад, надбання, які є, так, в якомусь стилі і вигляді вони залишаються, а є ще і розвиток. От Петриківка якраз вона набуває того розвитку, вона стає, вона може бути і сучасному, і в будь-якому виконанні. Тобто взагалі майстрів так багато, і вони настільки себе вміють проявляти саме у петриківському розпису, що показують різні жанри вже. Виходячи так. З основи, з тієї? Ну, без сумніву, є певні суперечки, дискусії, чи як квітка красивіша, так би мовити. Але я хочу сказати, ви маєте, Юлія, рацію, тому що кожна людина, побачивши ніби легкість, як народжується ця квітка, хоче долучитися. Але зараз особливо важлива інша складова – наша психологічна підтримка, тому що арт-терапія, як говорять, вона допомагає людині вистояти. І вже зараз, от за допомогою цієї книги, вона сприятиме цьому. В нашому університеті на факультеті психології замислюються над тим, щоб от долучитися до того, і вивчення, і написання курсових, дипломних робіт, як саме Петриківка і от заняття петриківським розвитком сприяють от тому внутрішньому стабільному стану людини. Поєднується багато речей – мистецтво, осмислення мистецтва і долучення до мистецтва. І саме через такий вид мистецтва, як розпис, тому що багато дуже різних елементів можна робити пальчиком, наприклад, так? Тобто людина дотикається, може доторкнутися до фарби і намалювати. Тобто насправді так наче легко все. Звичайно, що там дуже багато нюансів і треба вчитися це робити, але сам підхід, він такий дуже приємний. І він має справді ось ту психологічну складність,
складову. Коли людина доторкнулася до мистецтва, до прекрасного, то вже її зупинити неможливо. Так. Вона починає вже далі створювати щось прекрасне і цьому радіє. І так. Справді це має вже потім такий результат для нас, для всіх, мабуть. Так? Так. І ось коли до нас приходили до студії фахівці, так, які вміють і знаються на Петриківці, то вони розповідали, що дуже часто хто не вмів і не знав, як це робиться, спробувавши, вже ставали теж майстрами. Так. І це дуже приємно, бо вони їздили до різних країн, і такі були міжнародні зустрічі, і навіть розповідали про те, що делегація, наприклад, з таких почесних гостей, вони брали пензлики, брали просто в свої пальчики і могли щось написати. А через те, що ця спадковість, вона насичена духом добра, тому що такі люди, як Федір Савич Панко, ще за радянських часів, він їздив по світу, він пропонував і показував, як це можна зробити, світ дивувався, платили доларами, які там, ясна річ, тоді не можна було брати, використовувати, але не це було головне. Головне було оцей духовний порив і прагнення показати, які ми прекрасні, яка Україна велична, і скільки в ній отого спадкового духу людства, який варто вивчати, долучатися лірично, тихо, спокійно, а головне – з любов'ю. І тому, на жаль, не можна всіх перелічити, хто сьогодні живе в Петриківці, хто раніше жив. Завдячуємо абсолютно всім-всім і кожному майстрам, хто підтримує і зараз, і спирається на отой величезний спадок, який залишили і петриківці, і ця розкішна земля землеробів, які через важку працю були і хотіли чогось красивого. І отак народилася квітка, щоб прикрасити оте дуже скромне житло, оселю, щоб коли ти зайшов до неї, душа співала. Пані Валентино, зараз справді такий важкий час для України, і от багато чутно звідусіль, що деякі навіть художники не могли якийсь час писати, там митці не могли хто співати, хто писати свої твори. Як ви вважаєте, ось повернувшись до мистецтва, людина може себе знову відчути собою і знову може творити, писати і робити щось прекрасне, але треба якийсь, можливо, час для адаптації і для розуміння того, де ми знаходимося зараз і як все буде відбуватися. Безумовно, ви маєте рацію. І я вам скажу таке, що в житті кожної людини бувають важкі часи. Особливо, коли втрачають рідних або якісь трагічні події. От минулий тиждень нам, на жаль, так це підтвердив, і скільки багато людей відгукнулися, і митці в тому числі, бо серед тих, хто потрапив, от були і наші колеги там в тому будинку, на щастя, вони врятовані, але з усього світу люди доводили і пропонували навіть якісь там вілли в Карпатах, приїздіть, ми митці, у нас музей, ви можете тут творити і так далі. От. Але якщо людина не відчуває, що в неї є талант до художнього, образотворчого мистецтва, але вона просто може спостерігати, вона може слухати розкішну, чудову музику, і так далі, і так далі. І все це дає сили, а нам треба бути сильними. Дуже дякую вам, пані Валентино, за цю змістовну розповідь і про книгу, і про саму Петриківку, про те, де ми живемо, що ми маємо таке величезне надбання. Петриківка всіх чекає. Так, треба цінувати. Так, і дуже дякуємо, що саме ви сьогодні прийшли до нашої студії. Будемо сподіватися, що ще дуже багато буде таких зустрічей, а ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин. Дякую, хай щастить.